питання. Хочу вам показати модельку Volkswagen Transporter T5. Це швидка допомога від Карарами. Тут значок Hornwell. Пише Volkswagen Transporter T5 1-43. Гарно пророблений низ, газовивідна система, задній міст, гарно видно. Гарно зроблені колісні диски, те як справжнього, з отворами, все. Це швидка допомога англійська, королівська, значок, корона англійська. Передні фари окремими детальками, гарно пророблені, видні всі лампочки. Значок Volkswagen. Все решта дивиться, бампер суцільна деталь. Затемнені просто решітки вентиляційні. Дзеркала окремими детальками. Це малюнок англійської швидкої, так розмальовані, тут пише команда швидкої допомоги, пише Лондон, медичний сервіс, ось така вона ззаду, задні стопи намальовані, вони відлиті разом з кузовом, просто розмальовані, скло затемнене написом, ось така гарна машинка. Зверху вона біла і мигалка є, з якої допомоги. Гарна вона моделька, вона в мене вже пару років, десь певно 3 роки. Це така вже новіша моделька, нічого не відчиняється. Дякую за увагу.